В ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим» в студії Георгій Спасококоцький. Комітет з реінтеграції окупованих територій Верховної Ради відхилив проект постанови номер 3207 щодо неприпустимості подачі води в окупований Крим. У документі пропонувалося вжити невідкладних заходів з посилення охорони та оборони об'єктів Північно-Кримського каналу, посилити протидію підривній, пропагандистській та розвідувально-диверсійній діяльності Російської Федерації на території Херсонської області. Як проголосували депутати, члени парламентського комітету, голосували вони в онлайн, потім все виклали в Ютуб, можемо подивитись зараз. Перша пропозиція – це рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України щодо спроб відновлення масштабного водопостачання до Північно-Кримського каналу до тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та закликів про нібито потребу такого відновлення. Реєстраційний номер 3207. В нас є п'ята колона, всі це розуміють, і єдиним таким правильним шляхом було б те, щоб знову деякі з партії ОПЗЖ, як пропонують, це близькі стосунки з Росією. І в Криму, і на Донбасі, виходячи з цієї позиції, мешкають громадяни України. Я хотів би, щоб наші колеги і колеги, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді, про це ніколи не забували. Прошу визначатись та голосувати за цю пропозицію. Народний депутат Бойко Юрій Анатолійович. Я проти цієї пропозиції. Народний депутат Горбенко Руслан Олександрович. Я проти цього. Лубінець, я голосую за. Медведчук Віктор Володимирович. Категорично проти. Народний депутат Рабінович Вадим Зіновійович. Віктор Володимирович, а можемо ми вас... Він проти, тому що це позиція нашої партії. Да. Можемо. Можемо, тому що є Юрій Анатолійович Бойко, є я. І це позиція нашої фракції. У нас партійна дисципліна дуже жорстка. Юрій Анатолійович це підтвердить. Так, я просто хотів, щоб це пролунало від вас, бо хочу всім зазначити, запис нашого комітету буде розміщений на Ютубі, щоб мене як голову комітету не звинувачували. Це дискримінація Вадим Зіновійович. Де він? Ми його бачимо, але таке враження, що він Я думаю, що жестами. У нього технічні неполадки. Але ми його бачимо. Він мені тільки що зателефонував і сказав, що він проти. Чийгос Ахтем Зейтулаєвич. За. Яковлєва Нелія Іллівна. Я утримуюсь по цьому питанню. Шановні колеги, дана пропозиція набрала. А ти мене забув. Алло, Манзій Сергій Володимирович, ми вас чекали, коли ви до нас приєднаєтесь. Як ви голосуєте по даному питанню? Я утримався. Отже, постанову підтримали 4 члени комітету. Це Мустафа Джемілєв, Ахтем Чийгоз з Європейської солідарності, Рустем Умєров з «Голосу» та голова комітету Дмитро Лубінець. Проти 5 – Юрій Бойко, Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, представники опозиційної платформи «За життя». Також Руслан Горбенко, Олександр Копиленко від фракції «Слуга народу». Утрималися 6 – Костянтин Косай, Олексій Кузнєцов, Тарас Тарасенко, Максим Ткаченко, Нелія Яковлєва та Сергій Манзій. Всі представники президентської фракції «Слуга народу». Про Крим в нинішньому політичному полі України та наслідки політичних рішень щодо окупованого півострову будемо говорити сьогодні. Власне, народний депутат від «Слуги народу», член комітету Олександр Копиленко так пояснив те, що голосував проти, таким чином, цитую: «Я згадав, що в 30-ті роки була така стаття, яка називається «Контрреволюційне мислення». Я думаю, що за мислення все-таки не можна карати, тому я проти цієї постанови». Хотілося б включити в нашу програму. Цікава думка тих, хто проти, зрозуміло, а от тих, хто утримався. Чому вони утримались? Ні за, ні проти. В чому проблема? Тим не менш, депутати від фракції «Слуга народу» не змогли до нас включитися, на жаль. Хотілося б дізнатися, чи це позиція всієї фракції, чи тільки цих депутатів. Може, більше світла нам пролє Іванна
Климпуш-Цинцадзе, народний депутат України 9-го скликання, голова іншого комітету, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Вітаю вас, пані Інно. Пані Іванно. Добрий вечір. Ну і я точно представляю зовсім іншу фракцію, Європейську солідарність. І мені досить складно взагалі говорити про те, що в головах у монобільшості. Хоча одночасно мені видається, що така одностайність у їхньому голосуванні – це ще і ще раз свідчення відсутності позиції, відсутності бачення, відсутності спроможності взагалі формувати політику державницьку відповідно до національних інтересів України. Я думаю, що така позиція, вона спричинена тим постійним мимренням на зовнішньополітичній арені, яке транслює президент України, з нечіткістю і з такою тьмяною своєю позицією. І, власне кажучи, це інфікує представників його фракції, і в такий спосіб вони і висловлюють підтримку президентській політиці. Ну і ми пригадуємо, що насправді і фракції монобільшості пана Рахамія, і чинний прем'єр-міністр Шмигаль почав свою кар'єру взагалі якраз із парламенту, коли оголосив про те, що він готовий відновлювати постачання води до Криму. Мені дуже прикро, що взагалі цей парламент цього скликання, 9-го скликання, знаєте, не має свого голосу у міжпарламентському діалозі з іншими парламентарями. Багато політичних речей, які мали би задавати тон взагалі позиції країни, мали би формувати дії вже відповідно міністрів, міністерств у парламентсько-президентській республіці, вони відсутні. Ми пригадуємо, не так давно Рада якраз через позицію переважної більшості не спромоглася навіть ухвалити постанову про звернення до парламентів інших країн, постанову про вшанування чергової річниці закінчення Другої світової війни і вказання на негативну роль, на залученість Радянського Союзу в початку тої Другої світової війни. Тому ми бачимо, що ось такий менталітет і мир, дружба, жвачка з агресором, вони, видно, превалюють серед думання більшості таких фракції «Слуга народу». Ось тому така тенденція, така несміливість у вираженні своїх позицій. Ну, давайте пройдемося по різних заявах представників виконавчої влади. Відновлення постачання води в окупований Росією Крим можливе після звільнення окупованих територій. Також Російська Федерація повинна забрати свої війська з території України. Про це сказав віце-прем'єр-міністр з питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV 1 червня. Отже, цитую, якщо вони звернуться, якщо Росія звернеться, буде дуже проста відповідь. Звільняйте окупований Крим, звільняйте окупований Донбас, забирайте свої війська з території України, і ми відновимо водопостачання для громадян України у вільному Криму, заявив Резніков. Ну, ніби все гаразд. Ніби чітко все сказав. Все гаразд. Дуже добре. Я не знаю, наскільки пан Резніков є взагалі членом політичної сили «Слуга народу». Наскільки я розумію, він є таким залученим міністром до цього уряду. Це означає, що немає уряді, немає чіткої взагалі позиції. Це означає какафонія з боку урядовців. Тому що коли прем'єр-міністр говорить про те, що ми готові відновлювати водопостачання до Криму і отримує за це шквал критики, після того підтримується ця позиція керівником фракції монобільшості, очевидно, я рада такій
чіткій заяві пана Резнікова, але вона йде в дисонанс з іншими заявами, і бачимо і голосуваннями не тільки ОПЗЖ як п'ятого керівника в українському парламенті, а і представники «Слуги народу». Ну і насправді, знаєте, ми бачимо там трошки почали відрізнятися заяви, знову ж таки, міністра закордонних справ України пана Кулеби також від цієї. От давайте його процитуємо. Давайте процитуємо пана Дмитра Кулебу. Він наголосив, що ситуація на півострові дійсно критична, проте Україна не допомагатиме Росії з водопостачанням. Цитата. «Ми стежимо за тим, що відбувається на Кримському півострові. Безумовно, ситуація там більш ніж критична. Немає жодних інструментів її вирішення з точки зору держави-окупанта. Але ми не плануємо допомагати Росії розв'язувати її проблеми як окупанту. Я наголошую, що згідно міжнародного права повну відповідальність за ситуацію на окупованому півострові несе держава-окупант», заявив Дмитро Кулеба. Ну, я рада, що пан Дмитро, він згадав, напевно, свій досвід роботи якраз послом України в Раді Європи у Страсбурзі, де він знаходився останні роки перед призначенням його віце-прем'єр-міністром з європейської євроатлантичної інтеграції, а потім міністром. І, ну, власне кажучи, нарешті почав повертатися до тих чітких, зрозумілих посилів, які були характерні для нашого так само спільного перебування в уряді, в попередньому уряді, при роботі при попередньому президентові Порошенкові. Він навіть нещодавно після візиту до Берліну він сказав навіть про те, що, мовляв, наші німецькі друзі поділяють наш підхід насамперед безпека. Так от такого підходу у пана Зеленського до принаймні вчорашнього дня, коли така позиція щодо окупованого Сходу прозвучала, в чинної влади не проглядалося. Можливо, це певний розвиток позиції, який мав, тому що це тоді набагато чіткіша, зрозуміліша позиція стосовно окупанта, стосовно йти на будь-яке співробітництво з країною-агресором, з країною-окупанткою. І, ну, нарешті, це чітке означення того, з ким ми маємо справу з боку міністра закордонних справ. Ви були співавтором цього проєкту постанови. Скажіть, ну, парламентський комітет не підтримав. Яка доля тепер цього проєкту постанови? Чи можна до нього повертати, чи можна виносити на розгляд парламенту? Ну, ви знаєте, в принципі, пробувати наполягати на винесенні через політичні наполягання різних фракцій, депутати яких стали співавторами цієї постанови. Це дійсно із Європейської солідарності, з «Голосу», навіть зі «Слуги народу» є окремі народні депутати, які підписалися під цим проектом постанови. Але і я сподіваюся, що наші колеги почують, наші очільники фракцій будуть піднімати це питання на погоджувальних радах. Але одночасно, я думаю, що треба розуміти, що це не перша і не остання політична серйозна, яку має зробити український парламент. І ми з колегами, очевидно, будемо далі працювати над тим, щоб в той чи інший спосіб окреслити чітку рамку для захисту національних інтересів України, для повернення Криму з Російської Федерації, для відновлення нашої територіальної цілісності і на сході країни, і на окупованому острові. Тому підозрюю, що ці дискусії і гарячі дискусії будуть точитися не тільки на комітеті з реінтеграції, а будуть так само точитися в залі Верховної Ради. Ну, знову ж таки, мені здається, що також дуже важливо, яка позиція в цьому контексті і громадянського суспільства, і медіа, які мають так само давати свій голос
депутати нарешті почали реально чути суспільство. Я хочу нагадати, про що йшлося в цьому проєкті постанови. Там пропонувалось Кабінету міністрів України вжити невідкладних заходів з посилення охорони та оборони об'єктів Північно-Кримського каналу, посилити протидію підривній, пропагандистській та розвідувально-диверсійній діяльності Російської Федерації на території Херсонської області. Скажіть, а чому тільки Херсонської області? Невже Російська Федерація не веде підривної і розвідувальної діяльності на території всієї України? По-перше, безумовно, на жаль, Російська Федерація веде інформаційну війну на всій території України. Російська Федерація веде розвідувальну роботу по всій території України, намагається вести диверсійну діяльність. Очевидно, в таких прикордонних, вибачте, це не є прикордонний, тобто пограничних, при адміністративному нашому кордоні між Херсонською областю і Кримом регіоні, там і диверсійні дії, як і близько тої лінії поділу між окупованим і неокупованою частиною українського Донбасу, вона є набагато визначати і вербування окремих в Україні, і, на жаль, диверсійних груп. І ці території вони є набагато більш вразливими, ніж, скажімо, далі віддалені області. Тому, коли йдеться про цю конкретну постанову, то йдеться про те, що ми вважаємо неприпустимим надання води до країни-агресорки. Ми вважаємо, що вона дійсно несе відповідальність за те, як вона турбується про і забезпечує людей на тій території, яку вона окупувала. Ми також вважаємо, що сьогодні нашої інформації на цих теренах не вистачає води насамперед для військових, для контингенту Російської Федерації, який вона розмістила і продовжує народжувати на Кримському острові українському. І всі ці речі, очевидно, вимагають і позиції, а потім позиції і дій як українського парламенту, так і українського уряду, так і, безумовно, президента України. А щодо протидії взагалі диверсійній діяльності Російської Федерації, то очевидно тут повинні працювати і наші спецслужби, і правоохоронці. В цьому випадку також йшлося і народної спільноти, звернення черговий раз уваги на такі окупації і анексування. Пані Іване, я перепрошую, що зв'язок дуже втрачається. 2/3 слів, на жаль, не чутно. Ми зрозуміли в цьому. Дуже дякую за те, що взяли участь в нашій програмі. Це була Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат України 9-го скликання, співавтор проєкту постанови Верховної Ради щодо недопущення відновлення водопостачання окупованого Криму. І нас на зв'язку Ганна Гапко, народний депутат України 8-го скликання, екс-голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах. Вітаю вас, пані Ганно. Доброго вечора. Ну що ж, парламентський комітет з реінтеграції не проголосував проект постанови, яким пропонувалося посилити протидію російській диверсійній пропагандистській діяльності в Херсонській області. Як ви оцінюєте, якщо навіть те, що стосується Херсонської області, не проголосували, то якщо б, наприклад, винесли таку постанову, щоб по всій Україні посилити протидію, як ви думаєте, проголосували б чи ні? Насправді, ще будучи головою Комітету у закордонних справах 8-го скликання, я відвідувала Херсонську область, їздила в Чонгар на КПВВ,
спілкувалася і в Чонгарі, і потім ми їздили в Стрілкове, спілкувалися, зокрема, на Азовському морі з різними місцевими людьми і чітко розуміли, що загроза, скажімо, диверсійних різних актів і підриву з боку росіян цілком реальна. І навіть тоді вимагали провести спеціальне засідання РНБО щодо ухвалення і нашої військово-морської доктрини, ну і взагалі більш такої системної роботи на протидію агресору, розуміючи, що весь південь України є надзвичайно вразливим, і місцеві вибори стануть так само тестом в залежності від того, хто туди потрапить, і чи далі південь не буде використовуватися для загальної розхитування ситуації. Ми чітко розуміємо, що Росія продовжує мілітаризацію Кримського півострову, а також Азовського моря після будівництва і Керченського моста, і подальша така повзуча економічна окупація, яка має чітку мету. Тому, ви знаєте, я вважаю, що за цей рік президент Зеленський, боячись назвати державу-агресора агресором, пом'якшуючи риторику, намагаючись подивитися Путіну в очі, часто забуваючи про Крим, якраз і допускався цієї помилки, коли будь-які кроки сильні зі сторони української влади могли сприйматися як дратування Кремля. Тому, очевидно, зараз має зіграти важливу роль кримсько-татарська спільнота, її представники, аналітичні центри, голос тих державницьких сил, які є в різних політичних партіях і особистостей, які мають чітко воювати за нашу незалежність. Давайте навіть проаналізуємо візит нашого міністра, чи візит, хтось каже, Єрмака, а міністр з ним відвідував Берлін, де українська сторона не готова була представити свою стратегію. І цей візит більше нагадував знайомство з командою, звірення годинників, але точно не координація з нашими партнерами, як дотискати Путіна, як в зв'язку з тим, що не виконується ні безпековий компонент в частині мирного врегулювання російської агресії на Донбасі, ні в питаннях деокупації Криму. Тому такою слабкістю позиції держави Україна через хаотичність, фрагментарність і відсутність стратегії влади користаються не тільки Путін, але й ті партнери на Заході, які готові повернутися до принципу «business as usual», тобто торгувати з Росією, пом'якшувати санкції і звинувачувати Україну. Пані Ганна, Deutsche Welle опублікувала 2 червня інтерв'ю з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, в якому йдеться, що Київ готовий до обговорення питання особливого статусу окупованих територій. Далі найкраща цитата точна. Дмитро Кулеба: «Ми пропонуємо Росії дуже просте рішення, щоб ми ніколи не перетинали нашу червону лінію. Суверенний контроль над кордоном, і навзаєм ми готові вести переговори про особливий статус цих регіонів в межах України, але без права накладати вето на будь-які загальнонаціональні рішення», заявив він. Ну і додав, що з деякими ініціативами Україна вже виступала в рамках тристоронньої контактної групи. Ну, ніби теж, знову ж таки, все чітко, добре, але тим не менш уже якісь, вам не здається, на якісь півкроку вже ближче до обговорення якогось особливого статусу, да, на чому наполягає Росія? Ну, насправді, ви розумієте, зараз через відсутність стратегії українська сторона іде абсолютно в логіці російській щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Всі ініціативи, давайте за рік президентства Зеленського проаналізуємо, від формули Штайнмаєра, від створення консультативної ради, від підвищення статусу ТКГ в Мінську, від того, щоб Росія посадила українську сторону за стіл перемовин з так званими, які заборонені українським законом, ДНР і ЛНР. І ми чітко розуміємо, що Путін хоче умити руки, уникнути міжнародної правової відповідальності за окупацію і намагається всіляко використовувати той капкан, в який Зеленський сам себе загнав, коли пообіцяв, що йому вдасться завершити війну в турборежимі
подолати такого небезпечного ворога, яким є Російська Федерація, не вдасться. А слухайте, Порошенко теж обіцяв завершити війну ще в 2014 році перед виборами. Так, і це була його одна з величезних помилок. Тому що насправді ця помилка підвищення очікувань людей коштувала йому дуже багато. І я хочу нагадати, що потім Порошенко змушений був публічно визнати, що це була помилка. І навіть, я не знаю, чи щиро, але покаятися публічно за те, що він не те, що збрехав, але зманіпулював громадською думкою і визнав про те, що йому не вдалося. Йому вдалося не допустити розширення проекту «Нова Росія», який провалився, чи «Русского мира», десь не допустити повномасштабної вторгнення, там з міжнародними партнерами і парламентом вибудувати армію, відновити, скажімо, економіку, бо було падіння ВВП, забезпечити хай невелике, але на рівні 2,3% зростання, забезпечити томос, але війну з Російською Федерацією ні. І він змушений був визнати свою помилку. Але Зеленський за рік мав би цей гіркий досвід Порошенка проаналізувати і після того, як він подивився в очі Путіну, чітко зрозуміти, що стратегія Кремля – це повернення України в свою сферу впливу. І вони будуть або розчленяти далі Україну, готуватися до подальшої ескалації, через п'яту колону підривати стабільність всередині держави, руйнувати інститути влади, довіру громадян до власної держави. Тобто це всі прийоми Кремля, які давно відомі в рамках гібридної війни. І дуже хотілося, щоб ця електоральна наївність наших громадян, які рік тому довірили країну кандидату без жодного дня досвіду управління державою, нарешті громадяни почали бути більш вимогливими. І це було певним протверезінням до Зеленського, якщо дійсно в нього немає якогось контракту, і він вимушений грати роль президента і мовчки спостерігати за тим, що робить ДБР, як вони намагаються злити цінності Майдану, тиск на активістів і так далі. Тому мені здається, що в питаннях протидії агресору ми маємо далі нарощувати санкційний потенціал, вибудовувати трансатлантичну коаліцію, не робити дипломатичних помилок під час телефонних розмов. Пані Ганно, повертаючись до цього проекту постанови Верховної Ради, це не закон якийсь там, не щось таке, знаєте, це просто постанова Верховної Ради, це заява Верховної Ради. Навіть на цьому етапі голосування 4 за ухвалити таку заяву, 5 проти, а 6 утрималось. Тобто, є за, є проти. А оці ті, що коливаються, один «Слуга народу», представник фракції «Слуга народу» взагалі проти проголосував, а решта так коливались і не зрозуміли, що коливатись. Ви, якщо Медведчук, зрозуміли, чого проти, да? А вони якось, чому вони не визначили, що їх не влаштовує в цій заяві? Що їх не влаштовує в посиленні, в обороні і охороні посиленні Північно-Кримського каналу і протидії російській пропаганді, диверсійним проявам? Що тут такого? І от як, якщо навіть на цьому етапі не проголосували, а як за кордоном? Ви кажете, будувати альянси, посилювати міжнародний тиск, а за кордоном як сприймають такого характеру сигнали, коли навіть така заява Верховної Ради, просто заява, не пройшла навіть парламентський комітет? Ви розумієте, за кордоном уже пройшов період такої, знаєте, ейфорії Зеленським, який був ще в червні минулого року. Там нарешті зрозуміли, що більшість заяв, які стосуються НАТО, які стосуються членства в ЄС, куди Україна рухається, це є просто декорації. Що насправді відкат або реванш відбувається на очах наших закордонних партнерів. І цьому сприяли заяви керівництва фракції «Слуга народу», деяких міністрів про те, що чому нам стукати в зачинені двері НАТО, нам нема чого поспішати. Замість того, щоб вимагати ПДЧ, ми говоримо про план розширених можливостей партнерства, а не членства. Ті заяви, які стосувалися води в Крим, і пригадуйте, а потім протестували суспільну реакцію, а потім почали вибачатися, що їх не так зрозуміли. І це були заяви від лідера фракції до прем'єр-міністра. Тому за кордоном такі сигнали дуже чітко читають як те, що
Плюс Україна веде двосторонні перемовини з Росією напряму без наших західних партнерів. І всі прекрасно розуміють, що в Києва є якесь бажання за рахунок інтересів України, але щоб показати тій частині електорату, які хочуть... Але визначеності немає, скажімо так, як Немає. от в цих Слухайте, 6 будь-яка депутатах, які не визначились. Але провалена постанова про Другу світову війну, про те, що саме Гітлер і Сталін її розпочали у Верховній Раді. А це теж частина політики історичної пам'яті, яка чітко говорить, як ми з агресором себе ідентифікуємо. Чи ми дійсно сприймаємо Росію, яка на нас напала, і яка 75 років тому, або то й раніше, Путін і Гітлер розпочали Другу світову війну, підписавши таємний пакт Ріббентропа-Молотова. І якщо Верховна Рада після декомунізації, яка була успішна після Революції Гідності, зараз провалила таку заяву Верховної Ради і на рівні комітету, я вам можу сказати, що комітет у закордонних справах, він змінив тільки назву, але його повністю нейтралізували, і та діяльність, яка раніше була в питаннях звільнення політичних в'язнів Криму, в питаннях того, щоб піднімати на різних парламентських асамблеях питання деокупації Криму, в міжнародних судах позиція України. Зараз Комітет у закордонних справах абсолютно має такий, я б сказала, якийсь, знаєте, декларативний, ситуативний характер, і парламентська дипломатія, на жаль, не посилила представництво України на міжнародній арені в зовнішній політиці, не стала гучним голосом, щоб можна було дуже багато питань через резолюції, через Пані якісь Ганно, я постанови. перепрошую, у нас закінчується програма, наша на зв'язку пан Рефат Чубаров. Я хотів почути ще її думку. Дякую, пані Ганно. Дякую вам також. Дякую за участь в нашій програмі. У нас на зв'язку Рефат Чубаров, глава меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате. Добрий вечір. Ну, ви бачили, ну, власне, ви навіть онлайн брали участь в цьому обговоренні парламентського комітету цієї постанови. Ну, знову ж таки, да, там от один з пунктів тієї заяви Верховної Ради, проєкту, якої мали б винести на розгляд в сесійній залі, значить, цитата. Верховна Рада наголошує, що питання масштабного водопостачання до Автономної Республіки Крим та Севастополя може розглядатися виключно за умов відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом і прилеглими водами Чорного і Азовського морів. Да? Ну, 4 депутати парламентського комітету за це, щоб таке ухвалити, 5 проти, а 6 не визначились. Вони не визначились, чи треба відновлювати суверенітет над окупованим Кримом, чи як? Як ви оцінюєте результати голосування? Про що вони свідчать? Ну, дивіться, тут є різні пояснення, чому вчора не відбулося позитивне голосування, тобто не було прийнято рішення. Але які б там не були пояснення, зрозуміло, що в цьому комітеті вся верхівка фракції ОПЗЖ, і уявити собі не можна, щоб вони проголосували за таке рішення, яке, як мінімум, викличе роздратування в Москві. Тому вони вчора зробили все для того, щоб провалити прийняття цієї заяви, схвалення, мається на увазі схвалення на комітеті. Вони причепилися до деяких таких процедурних моментів, мовляв, навіщо приймати заяву з питань, яке ще не актуалізовано, що нібито хто-то десь заявляв. І вони, треба чекати, поки Путін офіційно звернеться, дайте його до Так, зрозуміло, що комітет, та будь-який комітет, особливо комітет з питань прав людини, мав би у певних ситуаціях встановлювати червоні лінії, за які ніхто не може переходити, оскільки за цими лініями може бути просто вже створена ситуація, коли зайве буде говорити про права людини. Зрозуміло, що така заява мала б дійти до Верховної Ради, до залу засідань і мала б бути схвалена. Але я зараз такої і великої такої трагедії не бачу. Хоча думаю, що російські канали пропагандистські за це зараз зачепляться, якщо їм хтось підскаже знову вже з того самого ОПЗЖ. Можливо, вони будуть з цим маніпулювати і говорити про те, що, бачите, народні депутати України не хочуть
не постачати воду, а навпаки вони хочуть постачати. Але тому я порадив би народним депутатам, авторам цього проєкту удосконалити трошечки текст ще і зробити його чітче, можливо, жорстокіше. І знаєте, як рушницю тримають в порядку, тримати її, цю заяву, на всякий випадок, якщо це питання постачання, не постачання води, заактуалізується, ну скажімо, в такі найближчий час. А те, що воно буде актуалізовано, в мене особисто сумнівів немає. Ну, бачите, з одного боку Росія чи різними каналами намагається промацати ґрунт, чи взагалі готова українська влада і українське суспільство знову відновити водопостачання для окупантів. З іншого боку, ну от бачите, це голосування, це теж певний маркер. А якщо б це питання от трошки змінять, чи винесуть от врешті-решт, ну, якимось чином на розгляд парламенту, а як ви думаєте, як парламент проголосує? Ну, не зрозуміло, чи це позиція, от утримались, це позиція всієї фракції «Слуги народу», чи тільки цих депутатів? Ні, мені здається, якщо воно буде винесено до залу і буде позиція на рівні уряду і РНБО, і в тому числі монофракція більшості своєю вона проголосує. І я би радив би все-таки це зробити, не чекаючи актуалізації, це на крайній випадок, бо, скажімо, вчора в ході засідання народний депутат Медведчук один з своїх аргументів приводив такий, що вони ж ще не попросили, вони ніколи не попросять. Навіщо ми приймаємо заяву на те, що чого немає в світі? Я хочу сказати, я просто знаю, про що я говорю, що було з громадянською блокадою, якщо хтось пам'ятає 2015 рік, коли припинили постачати електроенергію, тоді Росія теж напряму не просила, але на нас дуже тиснули, в тому числі на Меджліс, наші міжнародні партнери. І тому воду можуть попросити інші, тих, кого попросить Росія як країна-агресор. А хто це може бути, наприклад? Знаєте, як в фільмі «Хрещений батько». Я можу сказати, що коли мова йшла про електропостачання, такі прохачі були з боку уряду Франції і Німеччини. Ой, якраз наші урядовці збираються з візитом до Макрона. Але мені здається, наші урядовці непогано з'їздили, наскільки я можу судити, знаючи з того, що я знаю, але я поки що знаю дуже мало з цього приводу, але мені здається, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і члени делегації, включаючи віце-прем'єра Резнікова, голову адміністрації Офісу президента, здається, вони з непоганими результатами. Добре, а як, власне, в окупованому Криму ставляться до перспектив відновлення водопостачання? З одного боку, весь цей час спочатку Аксьонов і інші, скажімо так, окупаційні чиновники спочатку казали, ні, ми тут і без України все вирішимо. А потім почались такі уже плавні, у нас тут екологічна катастрофа, треба давати воду, особливо зараз достатньо актуалізувалася ця ситуація. А взагалі, чиновники, то зрозуміло, що їм в Кремлі сказали, то вони говорять. А що люди про це думають в окупованому Криму? Дивіться, але і чиновники зараз вже закрили свої рота. Ще декілька років тому той же Константинов, голова цієї фейкової держради, говорив про те, що нам не потрібна дніпровська вода, вона є отруєною, і всі дослідження в Криму показують, що зростання онкологічних захворювань саме завдяки цієї брудної води і таке інше. Тепер він таке не говорить, бо в Криму дійсно не вистачає води. Але тут є декілька моментів, які ми маємо звернути увагу. Перше, питної води в Криму для населення, для людей вистачає. Води не вистачає для того, щоб розвивати Крим, будувати там сотні, закладувати домів,
військові гарнізони. І тут є один такий момент, про який потрібно говорити кожному українцю, який думає, що ми можемо подавати воду до Криму. Росія намагається Крим розвивати так, щоб він хоча б трошки був привабливий для власного російського населення, бо Росія з одного боку, чинячи репресії, вона витісняє з Криму кримських татар, етнічних українців, а на їх місце вона штучно намагається заселити своїх громадян. Але ті ж люди теж розуміються, що в Криму багато негараздів, в тому числі недостатньо води, і особливо в містах, і вони не дуже бажають їхати до Криму. Отже, якщо ми будемо постачати воду в Криму, можна говорити, що Росія буде використовувати цю воду і для свого подальшого військового укріплення в Криму, і для того, щоб заселяти його своїми людьми, викидуючи за межі півострова кримських татар і етнічних українців. Ну і лунають заяви про те, що Україна, Дмитро Кулеба знову ж таки сказав, що Україна може розглянути питання особливого статусу окупованих територій, зокрема Криму, але без надання цим територіям права вето на якісь серйозні рішення. Те, що такі заяви про що вони свідчать, що це може означати? Я сьогодні мав можливість дуже коротко переговорити з паном міністром Дмитром Кулебою, і думаю, що він сам більше журналістам розкриє деталі всіх переговорів, таке інше. Але хочу сказати, що, по крайній мірі, з тієї бесіди, яка в нас відбулася, такої деталізації щодо статусу Криму з точки зору переговорів з росіянами, таких тверджень в ході зустрічі в Берліні не було. Крим для нас є тимчасово окупованою територією. Крим має статус автономії згідно Конституції Української держави. І ніяких поки що варіантів, щоб міняти Конституцію, нема. Пане Рифате, дуже дякую. У нас закінчується час нашого ефіру. Це була програма «Тема дня Крим». Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. Бережіть себе. Всього найкращого.